Є Слот-Сіті, є свято. Війна, яка не закінчується. Услід за резонансними статтями The Economist, Politico та інших ЗМІ порцію песимізму додали і автори Der Spiegel. Про що пишуть німецькі журналісти? Чому Володимир Зеленський говорить про американських дітей, які ризикують взяти в руки зброю, і чому США цього ніколи не допустить? Про наївність московитів, як її бачить міністр оборони, і про реальність потуг Кремля, який намагається погрожувати новим розширенням окупаційного війська. Більше про події 647-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Посака. Нескінченна війна. Німецьке видання Der Spiegel продовжило тему скепсису західних медіа щодо перспектив боротьби України із ворогом. На думку журналістів, очікуваного повороту у війні досі не відбулося. І з настанням холодів протистояння входить у свою позиційну фазу. Навіть трохи посунути фронт можна лише великими втратами однієї зі сторін. Це може тривати роками, це неможливо закінчити швидко воєнним шляхом. Міркують німецькі медійники. Що ж буде, якщо найбільші союзники відмовляться від підтримки України? Цього не станеться, переконаний президент. У великому інтерв'ю агенції Associated Press говорив про ризики глобального конфлікту і про наслідки ймовірної війни Росії проти країн Альянсу. Що Сполучені Штати Америки нікуди не дінуться. Вони не допустять, щоб Росія зламала союз НАТО. Вони не допустять поширення російської агресії на інші континенти. Вони не допустять об'єднання Росії з Іраном, з Північною Кореєю або ще з кимось. Ми не знаємо, хто буде на той момент, щоб поставити противагу Сполученим Штатам і демократичному світу. Ось що відбудеться. І тоді будуть воювати американські діти. І це трагедія страшна. Ви думаєте, що якщо гинуть наші діти, ми хочемо, щоб гинув хтось ще? Це абсолютно неправда. Зеленський говорив і про так звані вибори президента в Росії, чи радше переобрання кремлівського карлика. Наголошував, що російська опозиція нічим не відрізняється від російської влади і закликав світ відреагувати асиметрично і не визнавати легітимність нового президентського терміну Путіна. Чи є у України план подальшої війни? Так, і його головні недоліки полягають саме у чіткому дотриманні цього плану. Про це говорив міністр оборони Рустем Умєров і нагадував, як війна в Україні вже провокувала заколоти усередині Росії. Я б сказав, що російський наратив – це наївний наратив. Наївно було нападати на нас, наївно прийти сюди і думати, що ми не дамо їм по пиці. Це наївно. Проблема з тим, що ми робимо, полягає в тому, що ми діємо за планом. Ми просто відтісняємо їх вбиваючи, адже вони перебувають на нашій території. У Бахмуті було нейтралізовано 50% відомого російського угруповання «Вагнер». Крім того, це викликало нестабільність самій Росії. По-перше, ми нейтралізували «Вагнер». По-друге, це спровокувало переворот. Україна може чекати і далі чорних лебідів, але ворог продовжує піднімати ставки. Путін офіційно збільшує військо ще на 170 тисяч московитів. Чи вплине це на фронт? Військові експерти кажуть, ризики замороження війни набагато більші, ніж ризики масштабних проривів. Про те, що вони там збираються найближчим часом Одесу брати. На цьому фоні треба зрозуміти, що коли вони не можуть реалізувати величезними потугами Авдіївку вже другий місяць, або як ми бачили, скільки вони втратили при штурмах Бахмуту, треба розуміти, що в них немає тої можливості кардинально змінити ситуацію на фронті. Про які можуть йти мови, про якісь там, не знаю, прориви, перемоги. Найбільша небезпека – це справді те, що казав Залужний, про те, що ми всі і так розуміємо, що ми можемо просто зупинитися на тій лінії, на якій ми зараз є. Але окремі окупанти не вміють зупинятися і роблять це просто на російській території. На Камчатці один із окупантів за кермом не розгледів групу інших російських вояків. Близько десятка московитів одразу опинилися на лікарняних ліжках. Наче й дрібничка, але погодьтесь, приємна. Звоните в полицию!
Звоните в полицию! Звоните в полицию! Все, помогите нам встать! Тихо, тихо! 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 Эй, тут люди! Олексій Пасак, 5 канал. Кліматичний саміт ООН у самому розпалі. Понад 140 лідерів світу зібралися в Об'єднаних Арабських Еміратах. Протягом майже 2 тижнів міркуватимуть, як вберегти нашу планету від перегріву. Експерти рекомендують не сподіватися на кліматичний прорив. Пророкують, що серйозних рішень делегати не ухвалять. Не минулося на форумі і без скандалів. Деякі з них спалахнули ще до початку саміту, решта – прямісінько під час фотосесії лідерів. Більше у сюжеті Антона Кучеренка. Гарячий Дубай, близькосхідний колорит та амбітні плани. В Арабських Еміратах триває кліматична конференція ООН. Ця зустріч вже 28-ма. І представництво форуму неабияк строкате. Саміт зібрав важковаговиків. Завітали понад 140 світових лідерів. Запрошення отримали також знані екоактивісти, філантропи та бізнесмени. Учасники фонтанують ідеями про світле майбутнє планети, яка переможе глобальне потепління. Але й визнають, донині зроблено недостатньо. Мене дуже турбує те, як сильно ми відстаємо від наших планів. Це наочно демонструє підсумковий звіт. Цьогорічний саміт присвятять результатам зустрічі у Парижі, що відбулась у 2015 році. Тоді делегати ухвалили кілька важливих рішень щодо боротьби з глобальним потеплінням на планеті. Зокрема, зобов'язалися утримати зростання середньої температури на позначці в 1,5 градуси за Цельсієм. Цьогоріч розглянуть також компенсації бідним країнам та роль викопного палива в майбутньому. Ми за кілометри від цілей Паризької угоди і за лічені хвилини, щоб перетнути узгоджений ліміт в 1,5 градусів за Цельсієм. Але ще є час. Ми можемо, і ви можете запобігти краху планети та перегріву. У нас є технології, щоб уникнути найгіршого кліматичного хаосу, якщо почнемо діяти зараз. Приймають 28-й саміт Об'єднані Арабські Емірати. Вибір, на думку експертів та журналістів, спірний. Деякі відверто виступали проти цього. Вважали неправильним доручати саміт країні, яка розбагатіла на продажі палива. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб спрямувати імпульс, який ви генеруєте на цьому саміті, на амбітну відповідь глобальній кризі. Чи щирі слова представника Еміратів? Ймовірно, лише частково, вважають журналісти BBC. Напередодні саміту у медіа спалахнув скандал. ЗМІ заявили, що Емірати використають зустріч для укладення нових угод про поставки нафти та газу. Масла у вогонь додала й кандидатура президента цьогорічного саміту. Посаду обійняв Султан Аль-Джабер, міністр промисловості ОАЕ та за сумісництвом гендиректор національної нафтової компанії Абу-Дабі. Багато політиків, науковців та активістів розкритикували його призначення. Вони виступають проти того, щоб людина, чия повсякденна робота полягає у видобутку викопного палива, також була відповідальною за укладення кліматичних угод. Грета Тунберг назвала це призначення абсолютно безглуздим і заявила, що воно ставить під сумнів весь кліматичний процес ООН. Понад 130 законодавців із США та ЄС написали до ООН листа із закликом звільнити його з посади. Але посунути Джабера не вийшло. Натомість на саміт не з'явився президент США Джо Байден. У Білому домі пояснили, лідер занадто заклопотаний. Байден повністю поринув у питання війни в Україні та загострення між Ізраїлем та Хамасом. Замість нього до Еміратів прибула висока американська делегація. Віце-президентка Камала Гарріс, держсекретар Ентоні Блінкен та спецпосланець із питань клімату Джон Керрі. Декларація Еміратів про стійкі продовольчі системи та кліматичні дії є знаковим зобов'язанням, яке взяли на себе понад 130 країн світу, щоб краще узгодити зусилля у сфері сільського господарства. І сьогодні мені дуже приємно оголосити, що Сполучені Штати приєднуються до цієї декларації. Ми станемо членом-засновником співробітництва з технічної взаємодії, щоб допомогти реалізувати її візію. На загальному фото лідерів немає вільного місця. У юрбі президентів, королів та прем'єрів легко не помітити відсутність чільників Литви, Латвії та Польщі. Президенти цих країн відмовились від спільної фотографії. Не воліли стояти разом з Олександром Лукашенком. Диктатор Білорусі теж отримав запрошення на саміт. Поплічнику російської агресії в Україні навіть дали висловитися. У промові він поділився власним планом, де ж взяти фінансування на проєкти боротьби зі змінами клімату. Озаботились, а где взять деньги? Да бросьте вы.
Сидящий здесь даже журналист вам скажет, где взять деньги. Не кліматом єдиним. Саміт став платформою також і для політичних акцій. Розпалилися підгодовані активісти. Група людей безперешкодно гуртувалася на вулицях Дубаю. Об'єктом критики обрали Сполучені Штати Америки. Закидали Вашингтону недостатню боротьбу зі змінами клімату. Не оминули на форумі і близькосхідну тематику. Делегати висловили жаль щодо війни, яка триває між Ізраїлем та радикалами Хамасу. Сипали гостротами у бік Тель-Авіву. Звинувачували ізраїльський уряд у геноциді цивільних палестинців. Пролунали на форумі і слова про Україну, вкотре підтримку висловив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Цього тижня у нас відбулась зустріч міністрів закордонних справ НАТО в Брюсселі. Чітка позиція усіх союзників полягає в тому, що ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Ми маємо бути солідарні з Україною, яка захищає свою територію, свою державу. Для українців буде великою трагедією, якщо російський президент Путін переможе. Але це буде небезпекою і для нас. Адже тоді він та інші авторитарні лідери отримують сигнал про те, що за допомогою військової сили, вторгнення в іншу державу та порушення міжнародного права можна отримати бажане. І це зробить нас більш вразливими, а світ небезпечнішим. Серед помітних ініціатив форуму створення спецфонду обсягом у понад $30 мільярдів. За кілька років до нього вдасться залучити інвестицій ще на 200 мільярдів. Від саміту не очікують глобального прориву, а про повноцінну зелену революцію і мови не йде. На кліматичних зустрічах делегатам завжди складно узгодити єдину позицію. Поза як участь беруть сотні представників